ні протести, ні солідарності. Сьогодні ми спробуємо перейти в дещо інше русло спілкування з владою. Дещо інше. А саме в правове. Як нам передбачати? Да, давайте переведемо телефони в беззвучні. І спробую, так сказати, пояснити. Всі ми знаємо, що наближається 30-та річниця. Чорнобильська катастрофа. 26 квітня. Віденська конвенція нам сказала, срок позовної давності 30 років. Бачучи те, що відбувається з нашим законодавством, з відношенням органів влади до нас, ну, по крайній мірі, не знаю, як хто, а я усвідомлю, що після 26 квітня про нас забудуть, як про страшний сон. Так от для того, щоб успіти якось щось десь, щось сказати в межах сроку позовної давності, я пропоную на сьогодні, прийти і вспомнити, що є у нас Конституція, а там є 5 стаття. До речі, хороший підручник, рекомендую кожному, так сказати, приобрести, вивчити. Там є 5 стаття. Яка не... Як... Спасибо, що не перебуваєте. Є 5 стаття Конституції, яка каже, єдиним джерелом влади в Україні є народ. 13 стаття каже, все, що є на території України, це є наше багатство. Тобто ми є власники. Але в Конституції сказано, що є деякі суб'єкти цього права власності. Визначено, хто такий людина, хто такий фізична особа і хто такий громадянин України. Для того, щоб було зрозуміло, громадян України – це та сама фізична особа, але яка наділена власністю. Якщо це власник, про які можуть бути податки, про які, що хтось – влада, ми – влада. Так от сьогодні ми спробуємо в такій площині вирішити. Але нам потрібно, щоб це були загальні збори. Для того, щоб перейти, нам треба спочатку визначитися з порядком денним і обрати хоча б ще секретаря. Ми сьогодні будемо збиратися не чорнобильці, які прийшли до влади і требують щось своє, а члени територіальної громади, співвласники всього цього майна, які наділили певними повноваженнями, починаючи від районних депутатів до Верховної Ради, які за чиї кошти, за чиї податки сидять і отримують заробітну плату. Ці чиновники, які сьогодні кажуть, це ми тобі дамо, це ми не дамо, на це гроші вистачає, на це гроші не вистачає. Сьогодні ми, як народ України, прийдемо до чиновників і скажемо, а чого ти до чорнобильців отак відносишся? Не як чорнобильці, а як народ України, як власники всього того, що тут знаходиться. Тому я нас конституційних та законних прав. Ну і друге різне. Але для того, щоб ці збори були повноцінними, нам потрібно обрати ще секретаря, для того, щоб можна було підписати. І головуючи на зборах, я думаю, якщо дозволите, да, буду вести я. Не як голова керівника обласної громадської організації «Чорнобиль України». Голова зборів. А як голова збору, як член територіальної громади, один із учасників ліквідації і так далі, один із співвласників оцього всього майна, який є на території нашої, так сказати, Кіровоградської області. Не заперечте про такий порядок денний? Ні. Тому давайте, щоб це було за процедурою, прошу проголосувати. Хто за даний порядок денний? Прошу проголосувати. Хто за? Віталій? Хто за? Віталій? За. Які будуть пропозиції, президент як гарант Конституції, ну не зовсім на нашу думку поки що, да, справляється зі своїми повноваженнями, а саме не виконує їх, ці повноваження щодо нашого соціального захисту, щодо захисту наших конституційних прав на безпечне довкілля, право на життя і так далі, і так далі, цілий ряд. Тому ми спробуємо в судовому порядку змусити їх виконувати норми Конституції. Ми не будемо посилатися на якісь законні норми, тому що будь-який закон передбачає все-таки... 21 березня 2016 року на площі Героїв Майдану відбулися загальні збори членів територіальної громади Кіровоградської області і числа учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС, які виявили бажання захищати свої конституційні права в своєму порядку. Враховуючи ту ситуацію, яка склалася навколо виконання нових законів, Конституції, люди пішли, так сказати,
такої думки, що саме в своєму порядку необхідно захищати свої права. Хто вирішив підтримати, хто долучився, це ну, воля кожного. Тобто мене кого не примушували до того ж, це не акції, не мітинги, ніяких протестних акцій, не перекривання вулиць. Все будемо планувати діяти в межах конституційних, так сказати. Протокол підписаний, я сьогодні його віддав до голови Кіровоградської обласної державної адміністрації для відома і направлю копію протоколів президенту України до міністра України для відома. Якщо схоче прийняти до того часу якісь заходи для врегулювання цього, ми готові і надані повноваження для укладення якоїсь мирової угоди. Час є, поки ми звернемося до суду. Як ми звернемося до суду про переговори, я вважаю, що недоцільно. Вплоть до зустрічі в Європейському суді.